Тибетський духовний лідер Далай-Лама опинився у центрі скандалу. Наставник на камеру поцілував хлопчика в губи і попросив його посмоктати свого язика. Коли і де відео зафільмували, невідомо, утім кадри поширилися мережею і спровокували хвилю обурення. Далай-Лама вже перепросив перед дитиною та сім'єю за інцидент, а в його офісі спробували виправдати такі дії, мовляв, цитую, його святість часто дражнить людей у невинній та грайливій формі.